Цього разу ми поговоримо про розділення та об'єднання тексту. І знову з нами наша дорога штабна родина. Любов'ю позаніматися? З ким? І з Вітєю, з ким? З Вітєю, з яким Так. Людмила живе? Не знаю, чи вона дурна согласилася йти за його заміж, який сидить у тюрмі. За ко? За Олега. Для першого способу потрібно виділити потрібні комірки. Далі обираємо меню «Дані» і натискаємо на ось цю хуйню. Тут ми обираємо потрібні опції і натискаємо «Далі», поки не пройдемо цей квест до кінця. Також можна в сусідніх комірках ввести приклад розділення. І натиснути ось цю хуйню або комбінацію Ctrl-I. Розвертайся і мандруй! Для об'єднання в сусідній комірці вводимо приклад і натискаємо Ctrl-I. А якщо б я не сохранився? Я себе не сохранився! Забула сказати, що це можна зробити, натиснувши на цю хуйню. Також об'єднати можна за допомогою формули text.join.